Чуємо Олега Ляшка в кулуарах. Водночас мені вчора директор НАБУ Ситник повідомляє, що лише вчора вони з прокуратури отримали цю справу проти Лозового з дорученням її розслідувати. Яким чином можна подавати подання на Лозового, коли справа не розслідувана? Я вважаю, що те, що робить Луценко, це виконання політичного замовлення для того, щоб змусити нас виконувати те, що треба владі. Їм цього не вдасться. Ми не будемо голосувати ні за так звану пенсійну реформу, ні за земельну реформу, але це спосіб тиску. От, наприклад, з Приватбанку вкрали 200 мільярдів гривень. 200 мільярдів гривень крали з Приватбанку. Чому Луценко це не розслідує? Нафтогазові розподільчі мережі, якими до сьогодні керує Фірташ, Льовочкін, Бойко і компанія. І українці за це платять мільярди з власної кишені. Чому Луценко цього не розслідує? Чому при генпрокурорі Луценку зняли з міжнародного розшуку Януковича, Азарова, Клюєва, Іванющенка і усіх інших? Тому що це договорняки. І це показує абсолютний непрофесійний рівень генпрокурора Луценка і виконання ним політичних замовлень. Для чого вони це роблять? Для того, щоб пробувати нас дискредитувати. Але їм це не вдасться. Ми це спокійно, нормально почуваємо, бо ми знаємо, що ми захищаємо інтереси українців, а не олігархів. А олігархи казяться, аж на стелю скакають. Оце плюси отут бігають мене. Сам Беня сидить у Швейцарії. 200 мільярдів вкрали з привату і поїхав в Швейцарії сидить. А плюси бігають, питають, за що я живу. Хай він розкаже, коли він верне 200 мільярдів, які вкрав. Чи Інтер, який кожен день мене мочить. Тому що ми вимагаємо повернути газорозподільчі державні мережі, якими вони незаконно оперують, господарі Інтера. І за це вони показують, який Ляшко такий-сякий. Ви бабки олігархи, погані олігархи, морди олігархічні. Ви верніть бабки, які в народу вкрали. Вони дивляться, в чому Ляшко ходить, на чому Ляшко їздить. Вони крадуть мільярдами, мільярдами. А дивляться за Ляшком. Ми зробимо все, щоб ці гроші, які вони вкрали, були повернуті українцям. Васильчук 5 хвилин тому сказав, що навіть при ньому приходили до вас з ГПУ та щось там намагалися домовитись. Скажіть прізвище, хто це? Пропозиції надходять, але ми ці пропозиції відмітаємо. Ми не збираємося ні про що кулуарно, ні з ким домовлятися. У нас є публічна позиція, ми її тримаємо, і ця позиція нами озвучена. Будь-які пропозиції про щось нам домовляться, про що я можу з ними домовлятися? Якщо я винуватий, хай притягують до відповідальності. А якщо вони проти мене фальсифікують справи, то про що я маю з ними домовлятися? Щоб вони не фальсифікували, так вони і так зобов'язані по закону діяти чесно, не фальсифікувати і нічого незаконно не робити. Вони це роблять, будуть відповідати. Я в цьому абсолютно переконаний. Пане Олеже, вкотре піднімається питання введення візового режиму з Росією. Ваша позиція сьогодні? Я знаю, що більшість людей цього не підтримує, але я вважаю, що дипломатичні відносини з Росією мають бути розірвані. Це нонсенс. Росія, країна-агресор, окупувала частину нашої території, а ми, бачите, з ними маємо дипломатичні стосунки. Такого немає ніде в світі. Тому ми вважаємо, що дипломатичні стосунки мають бути розірвані. А піднімуть це питання в стінах парламенту найближчим часом? Є перспектива? Ну, я чув, що так збираються. Тижня Гройсман все ж таки піднімав питання щодо довіри чи недовіри до уряду. Чи буде це питання розглянуто у парламенті цього тижня? Адже він заявляв, що він готовий і він не боїться виступати перед депутатами і не боїться, аби все ж таки розглядалось питання довіри недовіри до уряду. Я вважаю, найважливіше, що сьогодні треба, це підвищувати людям зарплати, пенсії, створювати робочі місця. Уряд це має робити. Якщо вони не роблять, значить, на що нам такий уряд? Політика, яку проводить нинішня влада, це політика, яка позбавляє українців роботи і зарплати. Це політика підтримки олігархів, які потім на крадені гроші бігають, там дискредитують опонентів влади. Це політика, яка веде країну до фінансового дефолту, до економічного дефолту і до державного дефолту. Ми опоненти цієї політики. Ми пропонуємо альтернативу і в пенсійному забезпеченні, і в питанні землі, і в економічній стратегії. І тому ми із урядом, із президентом в цьому плані опоненти. Вони хочуть Україну перетворити на сировинну колонію, а я хочу, щоб Україна... Ну, почули ми Олега Ляшка.